З нагоди відзначення Дня миру у Цволявському ЗЗСО учні 8 класів підготували творчий захід під назвою «Голуби миру. Прилітайте в Україну». Ми до цього свята готувалися ретельно, в першу чергу тому, що Україна вже 10-й рік перебуває у стані війни, у стані боротьби, яка насправді триває тисячоліття. І ми, українці, як ніхто, розуміємо цінність миру і не могли не звернути увагу, не могли оминути увагою святкування Міжнародного дня миру. Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням. Це усвідомлена мета, адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває боротьба на сході країни. І найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя, сьогодні відчула кожна українська родина. Символізує наше бажання на мир, на найскорішу перемогу. І ми всі свято віримо в те, що Україна досягне миру, досягне перемоги. І підготовка до цього свята і наша єдність всього педагогічного колективу, учнів, протягом тижня, коли ми готувалися до свята, дійсно підтвердила, що бажання всіх українців є щире, єдине і непереборне. У рамках заходу молодь виконувала музичні композиції та читала зворушливі вірші. Ми будемо співати, прославляти, молитися за Україну, щоб у нас був завжди мир. Це свобода, щоб ми були вільні, щоб ми були незалежні, щоб все було добре, щоб чисте мирне небо було над Україною. Школярі наголошують, ми повинні пам'ятати свою історію, берегти, шанувати і примножувати нашу культуру. Мир – це про мир на землі, коли всі злагоджені, всі збиваються докупи, всі дуже ладять один з одним і ніхто не свариться, та всі сподіваються на одне. Та як на даний момент всі сподіваються на мир та якнайшвидшу перемогу. Міжнародний день миру відзначають у різних куточках планети. Це свято покликане змусити кожного не тільки задуматися, але й зробити щонебудь дієве заради спокою на землі. Адже найбільше у світі щастя – це мир.